Пішохідний центр почне працювати з перших вихідних березня і протримається аж до кінця грудня цього року. В міському управлінні розвитку транспорту зазначили, що за програмою безпеки дорожнього руху передбачають встановлення висувних стовпів, які блокуватимуть в'їзд до пішохідної зони. Зазначу, що у грудні 2021 року Одеський виконком погодився із пропозицією департаменту транспорту скасувати пішохідну зону в центрі міста до березня 2022 року через несприятливі погодні умови. Нагадаю, що пішохідна зона у центрі Одеси запрацює в червні. На умовних кордонах пішохідної зони стояли патрулі муніципальної варти і поліції, а в'їзди були обмежені квітковими клумбами.